На вулиці мінус 14, а Геннадій готується пірнати в ополонку. Шостий рік поспіль саме на водохреще занурюється в річку, якою б холодною не була вода. Він займається спортом і практикує водне загартовування. Не лише на свято. Рідні, каже Геннадій, рішення купатися в мороз не розділяють, але підтримати його прийшли. Плохие слова говорить не буду. Ну, вообще позитивно, но иногда бывает. Вот сегодня говорят, ну, как бы минус 12 за последних вот 6 лет, это второй раз. Обычно там было что-то около 10, а то там, ближе к плюсу, к положительной температуре. Ну, вот с такой температурой, где реально так зябенько, он уже, как вы видите, уже, хотя купались, вот люди уже замерзают, ну, можно сказать, первый опыт при таком морозе. Багато людей, на відміну від Геннадія, ідуть до холодної річки раз на рік. Мовляв, 19 січня вода має цілющу силу. Втім, священнослужителі зазначають, купання в ополонках не має нічого спільного із вірою. В нашій традиції українській вже не будемо піднімати питання церква дотично до церкви, до якоїсь не мало б купання ніколи. Коли ми освячуємо цю воду, вдумуємося в ці молитви, власне, ніде про що в молитвах не пише, там про, чи читаємо, чи молимося якісь там молитви, щоб купання. На споживання, на освячення нашої душі і тіла. Бажаючи зануритись у холодну воду на пляжі житлового масиву «Перемога» зібралися не через релігійні переконання. Для більшості з них моржування – звична процедура. Першою пірнути наважилась Тетяна. Після ділиться враженнями. Легкість, а потім дуже холодно. Кінцівки німіють і все. Але ти дуже гордий сам собою. Лікарі радять утриматися від купань у крижаній воді людям, які мають проблеми із серцем та судинами. А всім без винятку пропонують для таких процедур підготувати свій організм. Допоможе контрастний душ і обливання холодною водою. І кілька корисних порад ми почули просто на місці збору шанувальників зимового купання. Перш за все взяти такі прості лайфхаки, як взяти з собою теплу воду. Якщо ви візьмете теплу гарячу воду, бутилку з собою до пляжу, і коли будете виходити з води, ви можете полити свої кінцівки ніг та рук, і це поверне моторику, бо кров йде до життєво важливих органів. Якщо ви роздягаєтесь знизу до гори, то це допоможе вам зберегти тепло і ще довше протриматись, наприклад, у воді. Але важливо сказати, що пірнання з головою на перший раз не для всіх. Тобто, якщо ви професійний атлет, якщо у вас серцево-судинна система дуже сильна, то це можна робити. Але, по-перше, можливо робити сухе загартовування. Ви можете вийти до себе на подвір'я, зняти футболку, постояти хвилину-дві, якщо у вас немає якихось великих захворювань. І якщо ви відчуваєте, що можете більше, переходьте вже до загартовування у воді. Павло пірнає у річку щовихідних, тому у крижаній воді може навіть дати інтерв'ю. Це взагалі дуже складно описати, це треба тільки пробувати, але гарантую дуже якісне оновлення на всіх рівнях від цього заняття. Стас Коновалов, Ілля Стогов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.